Декілька слів хотілося б оповісти у розділі сучасної закарпатської русинської поезії і за Володимира Танченця. Днісь докладно представляти читателю Володимира Танченця не є що. Читателі у русинському світі знають його добрі. Пораз газети і журнали печатають його стихи, а от звучать співанки на його слова, як то приміром є із співанками «Плач матері», «Колискова» на музику Івана Керцмана. Пригадується, як озарили русинський світ його поетичні шорики за трагічну смерть русинських гімназистів на Краснім полі у 1939 році. Триптих «Тямте нас», «Плач матері на Красному полю», «Красне поле в Рокосові» і другі. Všetky вони були напечатані в його дебютній книжці «Тямте нас» 2002 рік. Многим опонентам русинства не полюбилося правдиве слово за нашу Моложаву, котру повели на смерть даремну заперевальні оунівські авантуристи, які пак чекали на Чехи під крило окупантів-нацистів. І пожитися нам не судило, і не вдалося ніч учинити, темна ніч нас навхтема накрила, і на злетові притяла крила, писав Володимир Танченець у своєму стихові «Тямте нас». У другій поетичній збірці «Русина віруй», котра вийшла в 2010 році, котру я лоб указати хотлем обкладинку, як книжечка випозірує, Володимир Танченець приходить і читателю із ліричну поезію. У стихові «Широколужанські вечори». А чому Широколужанські? Бо Володимир Танченець народився у селі Широкий Луг. Він пише за природу свого рідного села. В морене сонечко за груники сідає, огінь ніжненько небо зафарбив, і вечір тихо, незамітно наступає, міняє день, що своє одробив. Меланхолійний, деколи романтичний поет Володимир Танченець годен бути розважливим філософом, що рімує афоризми, а далі у кліп окася перевчинити на саркастичного сатирика. Третю свою книжку стихів автор скончити не встиг. Така вона доля поета.